До Києва українська делегація повертається з цілим списком нового озброєння. Перспективи приєднання України до НАТО поки примарні. Та щоб їх наближати, тобто якнайшвидше перемогти у війні, ЗСУ отримують чимало новітньої зброї. Що ми отримали від саміту? В кінці ми отримали, я вважаю, великий позитив. Ми дійсно отримали об'єднання і лідери підтримали Україну. Отримали недвозначність того, що Україна буде в НАТО. Говорячи, коли це буде, впевнений я, згідно тієї підтримки лідерів, згідно сьогодні виступів кожного з лідерів на нашому засіданні Україна-НАТО, ми отримали від 30 держав потужну підтримку. Однією з перших розширити збройну підтримку зголосилася Франція. Ще у травні Париж обмірковував поставки нам ракет великої дальності «Скальп». Рішення вже ухвалене. Враховуючи поточну ситуацію та успіхи Збройних сил України у контрнаступі, я вирішив збільшити поставки Україні озброєння та техніки, а заразом надати ракети великої дальності. Крилата ракета класу «Земля-повітря» важить майже півтонни, здатна долати більш як 250 кілометрів. Таких на озброєння ЗСУ надійде близько півсотні, повідомляють французькі дипломатичні джерела. Ракети «Скальп» – аналоги британських «Storm Shadow». Їх ЗСУ вже використовують на фронті і доволі успішно. Німеччина збільшить поставки бронетехніки. В першу чергу йдеться про бойові машини піхоти «Мардер» і танки «Леопард». А ще німці обіцяють посилити протиповітряну оборону. Невдовзі Берлін передасть ЗСУ додаткові системи ППО «Петріот» і ракети до них. Значний пакет допомоги для України анонсували і Сполучені Штати. Щоправда, деталі поки не розкрили. Після майже півтора року жахливих звірств росіян український народ залишається незламним. Україна сильна і незалежна. Сполучені Штати створили коаліцію з понад півсотні країн, щоб гарантувати можливості для Києва і надалі боронити свої території. І це ще не все. Велика Британія, яка часто випереджає інших союзників у прогресивних рішеннях щодо підтримки України, обіцяє тисячі снарядів для танків «Челленджер». На пакет підтримки у вигляді зенітно-ракетного комплексу «Насамс» чекатимемо від Норвегії. Пускові установки та центри керування вогневих рішень. Також Осло обіцяє багато розвідувальних дронів. Попередньо йдеться про 1000 одиниць. Утім, ключове питання – винищувачі. Мова не тільки про самі борти, а й про навчання українських пілотів. В останньому допоможуть Нідерланди. Прем'єр-міністр Марк Рютте на особистій зустрічі з Володимиром Зеленським пообіцяв. Уже в серпні його країна почне тренувати українських пілотів на винищувачах F-16. А поза межами НАТО допоможе ще й Австралія. Новий оборонний пакет для України з-за океану міститиме, з-поміж іншого, 30 БТРів «Бушмастер». Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини». Minister Dutton said this morning that information was classified for the safety of the